Привіт, Україно! Прийшов час зняти, я сподіваюся, невеличке, але корисне відео по заміні насоса НШ-32 правого обертання на нашому тракторі. Тому що сьогодні працювали з Куном. Хто пам'ятає, ми ж поміняли розподільничок з реставрації, взяли собі в інтернет-магазині МІЗ. Посилання я залишу в описі під даним відео. І насос зразу вони нам теж прислали до комплекту. Замовляли ми теж його, але ми його тоді не міняли, тому що, ну, якби гідравліку поміняли, розподільник нормально працювало, гідравліка добре, а зараз, ну, знову, якби газувати треба, як припадочному якомусь, щоб підняти там того ячменя 600 кг ковшу. Тому сьогодні ми поміняємо саме вже і насос. Значить, по насосу, отакий, якщо я не помиляюся, це круглий, має емблемку МІЗ, отаку, це знак якості, можна сказати. Ну, маркерування, куди там вхід, ясна справа, тут вихід. І це ж, я ж кажу, повторюсь, ну, не наче як круглий. Ну, побачимо, коротше. Дай Боже, повинен працювати. Значить, зараз ми більш-менш спробуємо продемонструвати. Ну, я не знаю, скільки ти там, на холостих прямо будеш, наверное, чи 1000 поставиш? Холості? 800 там отож. Як продемонструвати, як швидко буде підійматися навіска. Опусти в этот, навіску в плаваючу, дай. На старому насосі і потім на холостих, як швидко буде підійматися на новому. Ну, я сподіваюся, що це вийде продемонструвати за допомогою навіски. А ні, тоді, я думаю, ну, дочекаємося роботи, якби випустимо відео трошки пізніше, як уже точно перевіримо, ну, на роботі з Куном. Давай, заводь. Показує. Ну так, виключай рычаг. І стой, а, ну да, до речі, заглуши, все. Слухай, там ж тоді рычаги, по-моєму, вибивали, да? Вибивали, давлення нема. О, точно, як ми ж міняли розподільник, рычаги вибивали. Як гідравліка, ну, повністю як піднімали, то рычаги гідравліки вибивали. Зараз вони, ну, на холостих. На холостих, да, ти ж тоді вибивали. Зараз вони вже не вибивають. Так що будемо займатися справою. Значить, що ми? Зливати масло треба з зливної. Отут воно там внизу знаходиться. Якщо чесно, ну, не дуже в зручному місці, не дуже воно там, де потрібно знаходиться. Якийсь чи подовжувач був би, да? От якась трубочка, шлангочка якась. А то так, виходить, зливаєш масло чисте, і воно там по коробці, по проміжутки зацепляється, може грязі там сипануть. Ну, ми тоді підставку якусь, да? Лейку поставили. Ну, коротше, подивимося, покажемо. І, ну, по ідеї, місця більш-менш повинно вистачити, щоб замінити насос, не розбираючи там панель приборів там і все інше. Там треба ж буде патрубки оці відкрутити, флянці, оце тут подача у нас на розподільник, з цієї сторони подача в насос заходить і 4 болта кріплення насосу. Зараз будемо займатися цим всім ділом. Якщо будуть тонкощі якісь там нюанси, обов'язково покажу. Коротше, хлопці. Без емоцій нікуди. Це просто пісець. Тут скільки багато тем, хоч би всі згадати, про що ми хочемо вам зараз розповісти. Значить, витягли старий насос, той, що був, я так розумію, це плоский. Ну, я так розумію, можливо, не так, ну, мені зараз взагалі по цимбалах, в принципі. Що з ним? Ну, він крутиться легко від руки, якби, ну, то таке. Болт один викрутився. Ну, болт є, він був на місці, все, ми його просто десь там, ну, десь валяється, коротше, викрутився і різьбу схавало тут. Ну, не суть то важливо. На силу витягнули його, прийшлось відкрутити. А ну, пробую показувати шланг, оця, що йде на, ну, блокіровка тут з нового зразку, так званого, якби, яка від рульової колонки, там, ну, від рульового дозатора там запитується, по-моєму. Ось тут штуцерок, шлангочка, ось вона, покажу. Ось вона. Видно? Оце прийшлося її відкрутити, щоб достати той насос. На силу впхнули цей круглий насос. І з чим ми стикнулися? Значить, слава Богу, що у нас на складі завалявся ось такий ось патрубок подачі масла.
на НШ-32 старого зразку. Ось бачите, вони на одній площині стоять, але вони різні. Так, отак, може, покажи. Так. Отак, отак, давай, я прокручу. Та що ти крутишся? Отак, видно? Цей нижчий і довший, цей вищий і коротший по флянцах. Видно? Видно, я думаю. Ну, так само, якщо його так переставити, так само, ось видно, ось. Один вище, другий ниже. Це наш флянчик оцей, ну, подача, коротше, яка стояла знову з трактора. На плоский насос. Ця трубка піде на круглий. Тобто, пацани, емтезюки, взагалом, коротше, дивіться, який у вас насос стоїть. Якщо стоїть плоский, значить, то купляйте плоский. Якщо стоїть круглий, ну, МТЗ, якщо старого зразку, з таким ось, ну, цим патрубком подаючим, значить, купляйте круглий. І мать би Бог любив. Тому що, ну, реально, якби у нас не було цього діла, то ми б не змогли поставити цей насос. Ну, реально, що ти йому зробиш? Тут розпилювати будеш, чи я не знаю. Ну, коротше, і знати не хочу. Дай Боже, у нас є це діло. І ще трошки треба було провести коригування трубки цієї подаючої масла, та, що з НШК, і подає в розподільник. Ось ми її відкрутили. Трошки її, коротше, розігнути треба було. Ну, це ще більш-менш, хлопці, це ще більш-менш. Це таке, це пусте. Я не кажу там нічого на міз, що вони там погані, що, просто кажу, що по насосам для МТЗ, виходить, обов'язково треба дивитися, який стоїть. Ото стоїть плоский маленький, ставте плоский маленький. Тому що от у нас, виходить, він 8-го року, да? 8-го року, і, виходить, вже ж нового зразку стояли плоскі насоси маленькі з тими патрубками. Ой, Боже, так, що далі? Далі ми будемо скручувати вже за кадром. І, не дай Боже, якщо будуть нюанси, знову зробимо включення. Але, ну, по ідеї, ми так приміряли приблизно, то все повинно бути нормально. Так, ремонт, можна сказати, завершено. Зараз буде практична перевірка, практична буде. Масло залили, ну, коротше, все зробили, як треба. Все стало, все вийшло, там, ті всі коригування, що я казав, якби, все нормально. Але, ну, все рівно, підсумок того, що, пацани, ну, реально, менше головняка. Плаский, значить плаский купляйте, круглий, значить круглий, та і все. Цей, ну, іншак я не включаю поки, да, заводь. Ну, на що, подивіться. Як воно потихоньку потім включить. Так, не газуй же ж нічого. Подивись з тої сторони там. Нормально? Ну, давай, коробка часно, чуть-чуть так, раз і все. Масла нема вже, нормально. А там нормально, сухо? А ну, щас. А, ну сухо, да? Нормально. Давай цю навеску вплаваюче повністю дай, щоб опустила. Зараз подивимося по візуальності, що там воно візуально швидше чи ні. Давай. О, раза в два, наверное, да? Вибив. Рычаг вибив? А ну, опусти чуть-чуть. Хорош. Сейчас этот, ну, чтоб подивиться. А ну. О, не вибивав вже, да, і... Нагрузка трактора, це не від нагрузки. Включили, бо нагрузки не було. А ну, глуши, глуши ще. Бо буде не чуть штикати, що? Тоді як включались, нагрузки на трактор не було навіть повністю. Ну, а, на двигатель, що не було нагрузки, що не вибивало і не чуть. Ну так, він же ж трошки ту-ту-ту-ту, типа, і вибиває. Раз і сразу вибиває. Тільки опирається і сразу. Ну нормально, ну слава Богу, хоч скільки оцей... Геморрой. Да, як його правильно назвати, щоб не запікувати потім свої слова. Ну, коротше. Гемор. Цей, що ми сьогодні займалися тут. Ну, думали, звісно, буде простіше, якби замінити насос та і все. Ну, коротше, кюрхером уже завтра обмиємо, да? Ну, да, ну, я вже сьогодні не... Да, боковушку закриваю, я вже нічого не хочу, хватить, завтра обмиємо, сутра його вже маслати. Коротше, слава Богу, завдяки, ну, видно, що якісному ремонту від компанії, від продавця МІЗ,
насос працює, але от, ну, єдина колізія вийшла з тим, ну, про що я, коротше, казав вам раніше. По 150 разів не буду повторювати, хто, якби, розуміється на техніці, в кого є трактор, той зрозуміє, про що я тут намагався вам донести. Насос працює, ну, в подальших відосах, якби, будемо там, словечко замовлимо, якби, вже, як побачимо, завтра кун будемо цепляти, то побачимо, як він шо. Ну, по навісці видно, да. Я от пам'ятаю, як на початку там вона підіймалася ледве-ледве, а зараз, да, і плюс оці вибивання речага. Ну, тобто, слухай, ми ж тоді, як поставили розподільник, теж ж він вибивав нормально. Да. От чуть-чуть поработав оцей, підсів насос, коротше, і все, да. Ну, він же старий, це скільки, він у нас... Це ми міняли, года три трактора був, трактору було, навернувся той, що йшов з трактором, по-моєму ж. І оце ми поставили, да? Ну, 10 год, 9-10 год, короче, получається, цей насос відпрацював. Ну, 5 тисяч мотогодин загально, це десь 3-3,5 тисячі, короче, мотогодин попрацював оцей НШ-32 правого обертання. Ну, все, короче, пацани, все, завершимо, прибираємо інструмент. Дякую за перегляд, до побачення.